Олег Ліверко має статус учасника бойових дій. У січні почав безкоштовно отримувати квитки на проїзд у приміських автобусах. Чоловіку доводиться часто їздити до сусіднього села Іванівське, тому вважає, талонів видали замало. Їх дали на квартал і дали в небольшому кількості. Їх дали всього 24 талони на 3 місяці. І виходить, що людям виїжджати за пригород, виходить, 4 рази. Вот. А є такі люди, от, як мені, допустим, потрібно їздити туди, хоча б через день. Очікує свій автобус і Алевтина Мудроненець. Жінка погоджується, однієї поїздки на тиждень для селищних пенсіонерів недостатньо. Тому талонів, стверджує, треба видавати більше. Для пенсіонерів, звісно, неудобно. Не завжди в один день можна вирішити всі питання, правильно? Якісь з'являються ще додаткові, то ли в магазин, то ли в лікарню, то ли ще куди-то з'їздити. Видають такі талони в міському управлінні соцзахисту. Фахівці запевняють, право на безкоштовний проїзд пільговиків не обмежують. Навіть якщо квитки закінчилися, водій висаджувати з автобуса не повинен. В нас два перевізника на приміських маршрутах не мають права відмовляти, якщо немає талона. Талони – це компенсація. І стосовно цей порядок для того, щоб зрозуміти, скільки якому перевізнику в межах виділених асигнувань ми можемо дати. Спеціалісти додають, це зробили, щоб не переплачувати підприємцям за обслуговування пільговиків. Механізм недосконалий, погоджується міський голова Бахмута. Але незабаром усі ці проблеми вирішить електронний квиток. Я отримую неодноразово і благодарність, і більше жалоб і звернень. Ми зараз дуже плотно працюємо по введенню електронного білета. І буквально через місяць-два ця ситуація стане зрозуміла для всіх. Чиновники стверджують, якщо безготівковий розрахунок у транспорті введуть, то зникне і проблема з талонами, адже в міськраді точно знатимуть, скільки пільговиків перевозить кожен водій. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».